З 1 липня змінено розмір соціальних виплат. Це пов'язано зі зростанням прожиткового мінімуму. Суми підвищення незначні – від 90 до 300 гривень. З 1 липня проведено перерахунок державних соціальних допомог. Їх розмір збільшився через зростання прожиткового мінімуму для окремих категорій громадян, розповідає начальниця управління соціальної політики Коломийської міської ради Людмила Яремчук. Це допомоги по вагітності і пологах непрацюючим жінкам, це допомоги малозабезпеченим сім'ям та одиноким матерям. Так само ж перераховано розмір допомоги особам з інвалідністю, з дитинства і дітям з інвалідністю. Повний розмір допомоги особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, а також особам, які досягнули пенсійного віку, але ще не набули права на пенсію. Ну і, звичайно, перераховано розмір допомоги опікунам та піклувальникам, дітям-сиротам. І перераховано розмір допомоги особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої та другої групи внаслідок психічного розладу. Збільшився розмір соцвиплат для цих категорій не суттєво. Продовжує Людмила Яремчук. В середньому розмір допомоги збільшено від 93 гривні до 300, тому що прожитковий мінімум, на жаль, змінився не суттєво. Перерахунок допомоги відбувається автоматично. Весь перерахунок проведено по матеріалах особових справ, які у нас є. І вже отримуючи допомогу за липень місяць, розмір допомоги буде у новому збільшеному розмірі. До слова, незважаючи на військовий стан, соцвиплати надходять одержувачам вчасно. Затримка на 2 тижні була лише у травні.